Цими снарядами обстрілювали цивільну інфраструктуру, північну Салтівку, Олексіївку, центральну частину нашого міста. Також били по адміністративним будівлям, школам, дитсадкам. Від цих боєприпасів лише в місті загинули сотні людей. Всього від обстрілів на території міста та області загинуло понад 1700 людей. З них 47, це 44 – це діти. Це речові докази, які будуть використовуватися у міжнародному кримінальному суді після створення трибуналу для того, аби засудити вище військово-політичне керівництво та інших військовослужбовців, командирів, керівників військових підрозділів, які вчиняли військові злочини. А воно, кажется, в коробочки лежить себе. Ну, у некоторых уже есть тепло. В моем доме нет тепла. К сожалению, до конца зимы не будет. Мирного неба нет. Иногда гупает хорошо. Хотя фронт далеко, но надо очень громко. Прямо аж чувствуется, как земля дрожит.